Понад 6 мільярдів гривень цьогоріч додатково виділили до держбюджету платники податків. Після перевірок, як повідомив керівник податкової служби Віталій Захарченко. Більше ніж 90% цієї суми становлять додаткові платежі юридичних осіб. Решта – відрахування фізосіб-підприємців та надходження від податку на прибуток. Митрі кажуть, зосереджені на підприємствах групи ризику, які часто ухиляються від оподаткування. Проте малий та середній бізнес також у полі уваги податківців. Загалом цього року фіскальні збори сплачували майже 3 мільйони суб'єктів. Серед них понад 2 мільйони – приватні підприємці.